Через обстріли в Авдіївці, які призвели до надзвичайної ситуації, президент Петро Порошенко перервав свій візит до Німеччини. В Берліні він говорив про російську агресію. Зранку зустрівся з президентом Бундестагу Норбертом Ламмертом, розповів про загострення ситуації на сході України. Потім зустріч з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. На спільній прес-конференції вона заявила, що на Донбасі режим припинення вогню не діє. Ситуація на лінії розмежування викликає занепокоєння. Тож правильним шляхом з її врегулювання, на думку Меркель, залишається нормандський формат. Ми віримо в те, що нормандський формат – це правильний шлях, і будемо надалі його дотримуватись, незважаючи на існуючі перешкоди, аби домогтися миру та стабільності в Україні. Ми зможемо знайти достатньо аргументів, щоб Росія нарешті повернулася за стіл переговорів і нарешті почала імплементувати Мінські домовленості. У випадку, якщо ці імплементації не відбудуться, ми вважаємо збереження, якщо потрібно, і посилення санкційного тиску на Російську Федерацію. Про санкції щодо Росії згадували в Брюсселі. Там відбулася зустріч голови Єврокомісії Жан-Клода Юнкера та президента Болгарії Романа Радева. На спільній прес-конференції повідомили, санкції ЄС не зніматиме. Ми вже ухвалили всі рішення, вони в силі. Коли нам потрібно буде до них повернутися, подивимось. Зараз не час для змін.